Освітяни і медики таки влаштують загальноміський мітинг, а все через нестачу грошей на їхні зарплати. Проведення такої акції франківські бюджетники погодили з керівництвом міста. Вона повинна відбутися 27 березня о 14 годині. Пікетувальники зберуться на площі перед адмінбудинком. Але спершу створять робочу групу, яка опрацює всі деталі мітингу та напише резолюцію. Саме з нею учасники пікету і звернуться до державної влади. В мерії пояснюють, нині дефіцит поки не відчутний. Але ситуація може загостритися наприкінці літа або початку осені, коли в бюджеті реально не вистачатиме грошей на зарплати. Це розходиться зараз слова уряду щодо освітянської, щодо медичної реформи, коли вони кажуть, що стане набагато краще, але урізається фінансування цих галузей. Тому я думаю, що така акція покаже солідарність вчителів, лікарів, з тим, що це є делеговані повноваження органу місцевого самоврядування. І, будь ласка, якщо ви передбачаєте якісь реформи, то передбачайте фінансування заробітних плат вчителів і лікарів. До слова, з проханням забезпечити бюджетників зарплатою міська рада зверталася до керівництва держави на одній зі своїх попередніх сесій. Але у відповідь влада отримала лише формальну відписку.